Україна подає заявку на вступ до НАТО у пришвидшеному порядку, заявив президент Зеленський за підсумками засідання РНБО. І жодних переговорів з Росією, поки її президент Путін. Так відреагували в офісі президента на абсурдну і цинічну промову президента РФ. Нагадаю, Путін оголосив про анексію територій Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, які тимчасово окуповані. Додав, що готовий до переговорів з українською владою, втім, статус цих чотирьох регіонів обговорювати не буде. Вишенькою на торті стало звинувачення Заходу у вибухах на північних потоках. Що змінює для нас ця промова? Нічого. Відвоюємо і далі наші українські землі. Більше про цю війну у дайджесті. Після засідання Ради нацбезпеки України Володимир Зеленський заявив, Україна подає заявку на вступ до НАТО. Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре. За процедурою, яка відповідатиме нашому значенню для захисту всієї нашої спільноти у пришвидшеному порядку. Ми знаємо, що це можливо. Під час свого ж екстреного виступу генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що не визнає анексію українських територій Росією і запевнив, що Альянс і надалі надаватиме рішучу підтримку України. На запитання щодо вступу нашої держави до НАТО відповідав таємниче. Ми підтримуємо право України обирати власний шлях щодо того, як забезпечити свою безпеку. Рішення про членство повинно бути прийнято всіма 30 членами Альянсу. І це консенсусне рішення. Запоріжжя у жалобі. Вранці рашисти жорстоко вдарили 3 ракетами у пункт пропуску до фільтраційної зони на території Запоріжжя. Там було понад 100 автівок. Вони рухалися до тимчасово окупованих територій, аби передати гуманітарну допомогу чи провідати родичів. Не військові, мирні мешканці, які хотіли побачити рідних. 30 людей загинули, 88 поранені. Троє загиблих мирних українців і 11 поранених внаслідок нічного обстрілу Миколаєва. Ракетами росіяни влучили у 9-поверхівку. Ложки ніже. Ложки ніже. Моторошна ніч була і в Дніпрі. Там вночі рашисти поцілили з «Іскандера» по транспортному підприємству. Пошкоджені понад 100 автобусів. В Києві Віталій Кличко вже запевнив, що надасть місту 30 нових транспортних засобів. А от повернути життя 3 працівників підприємства вже неможливо. За кожне відібране життя рашисти відповідатимуть і уже відповідають. Слідчі СБУ повідомили про підозру зраднику з Рубіжного, який допомагав окупантам захопити своє рідне місто та сусідній Сєвєродонецьк. Для цього він передавав ворогу детальну інформацію про дислокацію та переміщення сил оборони України. А от російську армію назвати силами хоча б якимись не повертається язик. Ось як проходить мобілізація в Якутії. Жодної медкомісії, жодних перевірок. Ось така у нас ось здесь медкомісія. Наші ж воїни вкотре доводять, що вони найкращі. 103-й бригаді ТРО вручили бойове знамено. Вони боронять Україну на Донеччині. Цей прапор – свідчення визнання бойових заслуг. З такими воїнами ми переможемо. Попри абсурдні заяви та підписані договори в РФ, українці не зупинили контрнаступ. Михайло Подоляк підтвердив оточення росіян нашими воїнами біля лиману. Просиваються ЗСУ і у Херсонському напрямку. Міністр оборони ж анонсував хороші новини після зустрічі з головою Пентагону Ллойдом Остіном. Тримаємо кулаки. На Львівщині продовжують зносити радянські пам'ятники. Цього разу монумент впав у селі Прилбичі в садибі, де колись мешкав митрополит Андрей Шептицький. Як утилізовували рудимент і що на його місці планують встановити – дивіться далі. Колись тут був розташований маєток Андрея Шептицького, глави Української греко-католицької церкви в першій половині 20-го сторіччя. Потім з'явилися російські окупанти, які вбили родину його брата. Після смерті самого Андрея в радянський період тут встановили ось цей монумент та плиту із прізвищами загиблих в так званій Великій вітчизняній війні. За радянських часів, ще за моїх часів, коли ми ходили в школу, звісно, було 9 мая, ми приходили сюди, тут вручали нагороди ветеранам.
і так далі були, пам'ятники були, гімни, був парад. На сьогоднішній день ми хочемо свого, нашого, національного, щоб ми теж пам'ятали наших героїв і нашу неньку Україну. Під час повномасштабної російсько-української війни, яка триває уже більше як півроку, в Прилбичах радянську жінку вирішують таки зруйнувати. Декілька зашморгів, трохи вправності екскаваторника і пам'ятника як не було. Треба знімати, щоб його не було навіть сліду, навіть згадки про це. Але щоб була хоч пам'ять, принаймні, про тих солдатів, які загинули в 44-му році. Я сумніваюся, що то буде десь про них згадано. Трошки так, знаєте, ставлюся, то не є пам'ятник. Як нас в школі вчили, це мати, яка сумує за своїми дітьми, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. То добре, що матінку Божу поставили на те місце. Я його колись бачив, як його ставили. То нормально ставимося. На місці поваленого радянського монумента планують встановити фігуру Матері Божої, яка тут була за життя Шептицьких. На цьому подвір'ю стояла каплиця. На тому місці повинен зробити генеральний проект, провести археологію, де була садиба, де була ця скульптура. Хоча якщо не відбудувати садибу, то фундаменти витарасувати, що на тому місці була садиба графів Шептицьких. Пам'ятник, який прибрали в Прилбичах на території Новояворівської територіальної громади, такий не єдиний. Відтак в екскаваторників ще буде робота. У нас на території є декілька таких споруд, на жаль, ще. Одну споруду, це в селі Добростани, ми до 9 травня повалили. Сьогодні, крім оцього монумента, оцієї пані, що стоїть за мною, ми ще в селі Бердихові також будемо зносити. Що стосується решти територіальних громад, то їх мешканців просять повідомляти про розташування радянських рудиментів для подальшої їхньої ліквідації. Нам відомо про 170 таких подібних пам'яток. Насправді їх є набагато більше, і в рамках створеної нами фейсбук-сторінки «Декомунізація Львівщини» ми закликаємо громади інших районів, які знають ситуацію на місці, повідомляти нам про наявність таких пам'яток. Нагадаємо, у Львівській обласній раді прийняли рішення про декомунізацію, яку мають завершити до 2023 року. До цього часу в області не має залишитися жодного радянського пам'ятника. Віталій Ковеле, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Російські окупанти забрали життя сотні тисяч українців. Відтак тисячі діток більше не побачать своїх маму і тата. Але у них може бути сім'я, якщо, приміром, ви цього захочете. У центрі опіки «Сиріт» сьогодні провели форум «Кожна дитина має сім'ю». До просторої зали завітали за два десятки сімей, які вже думали про усиновлення. На форумі працівники служб у справах дітей роз'яснюють усі етапи та нюанси опікунства. Як відбувається процедура усиновлення, з якими труднощами батьки можуть зіштовхнутись. Це зараз на часі, адже більше 100 діток у Львові можна усиновити попри воєнний час, каже керівник служби у справах дітей Володимир Фридрак. Так, це буде важко. Тому що, як правило, це глибоко травмовані діти. Але ми готові допомагати. Просто потрібно наважитись, пройти навчання, знайти свою дитину, а потім бути відкритим до допомоги. Серед учасників на форумі також були батьки, які вже опікуються не однією дитиною, зокрема і в час війни. Тож діляться, що прийомна дитина в сім'ї зараз це складно, але воно того варте. Попередньо розрахувати ресурс свій і потім надалі просто приймати, любити, виховувати, допомагати, соціалізовувати. Це такий от відчуття, що ти просто живеш не дарма. Тобто твоє життя не дарма проходить. Ти щось робиш, якусь таку справу, яка дуже важлива і може бути найважливіша в твоєму житті. Професія, яка покликана занурювати у світ знань, навчати і підтримувати на шляху пізнання. Вихідними в Україні відзначатимуть День вчителя. З нагоди прийдешнього свята у Львівській обласній раді нагородили подяками колективи та вчителів комунальних освітніх закладів. Десятки освітян зібрались у сесійній залі Львівської обласної ради. Більшість із них вчать діток, які мають інвалідність. Це точно ті, хто має покликання.
тому що з дітками з особливими потребами дуже важко займатися, їх треба любити, треба розуміти. Вони проходять багато навчань, і насправді вони дуже гарно поводяться в різноманітних ситуаціях. Аби висловити вдячність за їхню роботу, педагогів нагородили символічними грамотами та подяками. Деяким вручили особливі подарунки – годинники. Вітаю ще раз всіх освітян з їхнім професійним святом. Бажаю, щоб їхні особливі дні завжди залишалися яскравими, світлими, мирними і, звичайно, переможними. До уваги водіїв. Від завтра в Україні стартує сезон увімкнених фар. Їздити за містом треба з увімкненими денними ходовими вогнями. Якщо ж в конструкції вашого авто таких немає, вмикайте ближнє світло. Важливо, це правило діє цілодобово, тобто і в світлий, і в темний час доби. Тож у поліції радять водіям сьогодні повторити пункт 9.8 правил дорожнього руху. З 1 жовтня по 1 травня водії транспортних засобів повинні обов'язково вмикати ближнє світло фар для кращої видимості транспортного засобу на дорогах загального користування поза межами населеного пункту, для кращої видимості водіїв пішоходами та іншими учасниками дорожнього руху. У разі порушення цього правила передбачений штраф у розмірі від 425 до 510 гривень. Слава Україні! Forefather Bandera, Glory to Ukraine! Такі надписи можна знайти на новій марці від Укрпошти. Присвячена вона одному із найбільш впізнаваних діячів українського національно-визвольного руху – Степанові Бандері. Унікальну марку сьогодні урочисто погашали у Львові. Forefather означає «прабатько». Саме за аналогією до американських батьків-засновників США і створювали цю марку. Якщо ви захотіли придбати рідкісну річ для своєї філателійної колекції, у продажу її не знайдете. Марки даруватимуть іноземним партнерам та послам. Наші партнери закордонні запитують, хто такі українці, що це за такий український народ, звідки вони взялися, чому не було чути про них. От і ми якраз цим проектом хочемо розказати, що українці – це є велика нація, що вона має глибоку історію, що вона має глибоке коріння, що це є нація воїнів. Першою країною, куди повезуть марки та конверти із зображенням Бандери, буде Польща. Одна з країн, яка найбільше допомагає нам протистояти російській навалі. Ми гасимо марку одного з видатних діячів України, котрого намагались багаторічно знищувати. Ми довго були під гнітом радянської влади, котра намагалась зробити вигляд, що в Україні нема героїв. На наступній марці у серії «Видатні діячі» планують зобразити іншого українського прабатька – Тараса Шевченка. Нагадаємо, що 27 вересня «Укрпошта» ввела в обіг новий 10-й випуск стандартних поштових марок під назвою «Писанки». Перед тим використовували випуск «Герби міст, селищ, сіл України». Нові марки будуть у поштовому обігу впродовж наступних 5 років. Перші дві «Писанки» представляють Львівську область та село Яворівку, що на Вінниччині. Продаватимуть херсонські кавуни на потреби ЗСУ. В львівському арт-просторі «Lamb Station» 1 жовтня відбудеться благодійний аукціон, де кожен охочий поборотися за славнозвісні баштанові та ще й спробувати традиційні смаколики Криму, Херсонщини, Харківщини, Донеччини, Луганщини та Львівщини. Діточки робили кримсько-татарський візерунок, да, і українські візерунки, і поєднання таке. І ось, бачите, бавовна. Учасники заходу в гості до наших готуються зустрічати відвідувачів. 1 жовтня о 12-й львів'ян та гостей міста запрошують на дружню зустріч. Будемо робити фотозону, і там у нас є вид на мій рідний Бахчисарай. Будемо робити кавовий столик. Спочатку в славному Дрогобичі говорили, презентували Крим, а зараз вже в місті відкритому для світу. А о 15-й пустять з молотка кавуни з Херсонщини. Отримані гроші відправлять нашим захисникам. Також на гостей заходу чекають різноманітні майстер-класи, виступи, презентації та на завершення частуванням фірмовим кримсько-татарським пловом. Ми хочемо, щоб все розпочалося з великого спільного сніданку, щоб львів'яни взяли свої
сніданки у Пуделка, каву у термос і прийшли сюди, поснідали разом з представниками інших регіонів України. Вони з своєї сторони пригощатимуть своїми традиційними стравами. Зі Львова до Іспанії велосипедом. В таку подорож сьогодні вирушив львів'янин Микола Іщук. Упродовж жовтня депутат Львівської обласної ради планує подолати відомий у всьому світі паломницький шлях Святого Якова. Мета мандрівки не лише духовна, але й благодійна, адже впродовж цієї подорожі триватиме збір коштів на лікування, реабілітацію та протезування українських захисників та захисниць. Розпочалася подорож зі Львова. До могили Святого Якова, що в іспанському місті Сантьяго де Компостела, чоловік дістанеться, проїхавши через Польщу, Чехію, Німеччину, Швейцарію, Францію. Всього за місяць на велосипеді він подолає понад 4 тисячі кілометрів. Аби проїхати таку відстань за місяць, Микола Іщук щодня долатиме 150 кілометрів. Каже, для цього останні 3 місяці наполегливо тренувався. Є величезна мотивація, так, є багато кілометрів, але є величезна мотивація зробити добру справу. На шляху паломника львів'янин не лише розказуватиме про війну в Україні, а й закликатиме іноземців допомагати українському війську. Це можна буде зробити через спеціальні QR-коди. Всі кошти надійдуть на рахунки благодійного фонду із янголом на плечі. З цього рахунку ми будемо оплачувати реабілітацію, лікування, протезування для наших захисників, які лікуються у нашому госпіталі імені Юрія Липи. А всі жертводавці на шляху до могили апостола Якова отримають символічні подарунки. На кожному браслетику тут написано, хто плів, скільки років і сердечко. Для того, щоб можна було це все роздати і щоб люди бачили нашу символіку, наші кольори українські. Щоб з цим браслетиком вони побажали нам перемоги. У 30-денну мандрівку депутат вирушив від собору Святого Юра у Львові. Я думаю, що це символічно правильно почати його з церкви і вже нікуди по дорозі не заїжджати. А приїхав просто звідси, от з цього місця, зараз я починаю паломницький свій шлях. В кінцеву точку свого маршруту – шлях Якова, іспанське місто Сантьяго де Компостела. Микола Іщук заїде наприкінці жовтня. Львівське футзальне дербі. З нового сезону екстраліги у нашому місті, крім енергії, з'явився ще один учасник найвищого дивізіону футзалу – клуб «ІнАйТі». Хоч дебютантам і важко грати з часто сильнішими суперниками, але налаштовані вони серйозно. Про емоції енергетично-айтівського протистояння розкаже Алла Васьковська. Дві львівські команди на майданчику Боско Арени. Досвідчені енергетики і новий клуб екстраліги «ІнАйТі». До цього команда грала у першій лізі. Зараз у екстра зіграли 3 матчі. І поки у всіх поступилися. Ідея виникла експромтом. Зараз, в принципі, дається це все нам знаки. Як показують наші результати, ми зовсім не готові до екстраліги, але поступово надіюсь, що команда буде набирати. Перше за більш ніж 10 років львівське футзальне дербі було багатим на голи. Їх команди забили 8. Першими відзначились айтівці. За 6 хвилин до кінця першого тайму енергетики зрівняли рахунок, а вже за хвилину вперед їх вивів Олег Легендзевич. З «ІнАйТі», в принципі, там, як сказати, це старше покоління енергії, які переходили цю команду, були в ній. Андрій Федюк взагалі провів чи не 13 сезонів, чи 15. Володимир Кардаш, це, як кажу, вони творили всю історію енергії. Ми настроювали, що це буде реально боротьба. Боротьби та емоцій в цьому матчі було справді багато. Особливо першу перемогу в сезоні хотіли здобути гравці «ІнАйТі». У другому таймі вони часто грали з п'ятим польовим і фактично притисли до воріт енергетиків. Незважаючи на це, суперники виривалися з пресингу, і в один з таких моментів дубль оформив Олег Легендзевич. Рахунок став 3-1. Більше була вже спеціальна робота на пригрі 5-4-4-5. Інтрига трималася до рахунку 3-1. І деякі епізоди необхідно розбирати. Можливо, «ІнАйТі» вибачив, а суперник інші не вибачить. Навіть після такого розстрілу воріт Андрія Пітулі «ІнАйТі» голом не відзначились. Натомість за останні 5 хвилин матчу ще 4 рази забила енергія. Ну, в кінці вже пішли вабанк.
принципі, різниця. 4-1, чи 6-1 поступати, чи 7-1. Ризикували, моменти були, але результат на табло. 7-1 – це друга перемога енергії та четверта поразка і найти в цьому сезоні екстраліги. Наступного тижня на трьох енергетиків Віталія Радевича, Михайла Зварича та Сергія Малишка чекають тренувальні збори у складі збірної України. Настрій бойовий, будемо старатися перемогти за нашу країну, за наших військових. У складі збірної вони зіграють у двох матчах основного раунду європейської кваліфікації до Чемпіонату світу 2024 року з Косовим та Нідерландами 7 і 11 жовтня. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі». На цьому завершую насичений подіями інформаційний день. Боремося далі, тримаємося і віримо у ЗСУ. Нехай вихідні принесуть промінь надії, який розвіє пітьму. Побачимось.